Дорогі друзі, з вами знову канадський Марк. І перед тим, як ми почнемо сьогодні поговорити про сьогоднішню тему, хочу зразу сказати, підписуйтесь на мій телеграм, будь ласка. Я лишу все в описі під цим відео. Хороша така група, цікава. Зможете собі спілкуватися разом. І нові знайомства, нові питання, один одного питати. І так само зі мною спілкуватися, так само приймаю участь в цій групі. Так що все-все дуже корисно. Підписуйтеся, долучайтеся і на цьому крапка. Так само, друзі мої, я роблю відео на різні теми, так що, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі внизу, на які питання, які теми вас цікавлять. Я буду старатися робити про це відео. Якщо тема дуже така маленька, то я просто вам відпишу в коментарях. Але все рівно пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що багато-багато дуже інформації, інформативних відео. Я планую робити відео в майбутньому про різні райони в Едмонтоні і зробити, наприклад, найгірший район, показати вам на відео, і найкращий район на відео. Так що, думаю, це багатьом вас буде цікавити. Так що, ще раз кажу, не пропустіть цей шанс, тому підписуйтесь, щоб ви не пропустили це відео. Ну, і на кінець-то вже можемо на кінець-то почати говорити про сьогоднішнє відео і про сьогоднішню тему, яка багатьох зараз вас всіх цікавить, тому що з роботою, робота – це одна з таких найголовніших речей, яких потрібно просто, щоб виживати, щоб жити нормально і щоб кормити сім'ю, кормити себе. І нема значення, чи ви сім'єю, чи ви самі, робота всім потрібна. І дуже така хочу вам сьогодні розказати про дуже таку цікаву і легку, і можна так навіть сказати, майже 100% варіант, який ви можете робити. Чоловік і жінка можуть це робити без проблем. Все, що вам треба буде, вам треба для цього мати канадські права водіння. І ці роботи є Uber Eats і Skip the Dishes. Мій товариш, дуже хороший товариш, працює на Skip the Dishes. Він працює фактично там вже 2 роки повноцінно. І ні на яких більше роботах він не працював. Тому що, в першу чергу, він живе з батьками, то йому грошей вистачає аж під горло. А друге питання, зараз, навіть якби він не жив з батьками, на перші пори оплата навіть дуже і дуже непогана. І саме-саме головне, що ви є свій бос. Вами ніхто не керує, коли хочете на роботу виходите, коли хочете роботу закінчуєте. І це дуже і дуже хороший плюс. Тому що коли ви приїдете сюди і приїжджаєте, вам треба трошки мати якийсь час, трошки якусь місце для того, щоб рухатись. Ви не можете постійно бути зайнятими. І коли ви можете вийти на роботу, коли ви бажаєте навіть вийти на роботу, це дуже великий плюс для вас, тому що ви можете робити і займатися своїми речами. Якщо вам треба дітей возити в школу, в садочки, то ви зможете це робити і потім зразу їхати назад на роботу. Так що давайте ж поговоримо, як це все працює, як зареєструватися на це все і взагалом, що вам потрібно для цього мати. А Skip the Dishes, наприклад, і Uber Eats працюють досить однаково. Єдина різниця, звичайно, що Uber ще працює як таксі-сервіс. Тобто, якщо вас цікавить не тільки розвозити їжу людям, то ви можете і таксувати, і розвозити їжу людям і приймати різні замовлення. Тобто в тому сенсі Uber Eats трошки вигідніший, якщо ви плануєте трошки на 2 фронти працювати. А якщо ви хочете просто працювати, щоб розвозити їжу, то різниці між Skip the Dishes і Uber Eats немає, тому що оплата майже така сама. І так само можна працювати, виходити на роботу, коли ви забажаєте, не коли вам говорять виходити на роботу. Щоб зареєструватися, наприклад, на цей Uber Eats, що вам треба зробити? Вам треба зайти на їхній веб-сайт, на Uber Eats, завантажити туди вашу фотографію, тобто вашу ID-карточку. ID-карточка – це ваші права, які ви отримаєте, як ви отримаєте права в Канаді. Тобто ви її туди зареєстровуєте, тобто фотографуєте її, закидаєте прямо на сайт, пишете всю свою інформацію, хто ви є, адреса ваша, і вони провіряють вас. Тобто займе це може зайняти від 5 днів до 20 днів, залежить наскільки вони зайняті і скільки в них аплікацій є. І вони потім дивляться, чи у вас немає ніякого кримінального там історії, чи ваші права є дійсні,
І таким чином вони вас зареєструють, і потім просто вам пишуть: так, ми вас зареєстрували, ви пройшли нашу перевірку в системі, і тепер ви можете працювати як Uber Eats водій, чи Uber Eats, Uber, наприклад, як водій, чи Uber Eats, як той, хто розвозить їжу. І як це все працює? Наприклад, ви от скачуєте додаток, і в цьому додатку у вас буде різні там, ну, хто що замовляє, і ви можете швидко, там, наприклад, я беру цей ордер, чи це замовлення, і зразу їхати туди, забирати їжу, і потім завозити її до людей. Єдине, що при цій роботі треба, це досить така мінімальна, дуже мінімальна англійська мова. Якщо ви, наприклад, почуваєтесь комфортабельно там прочитати, які там, куди людина хоче, щоб ви пішли чи дозаду хати, чи допереду хати, це дуже мінімальна англійська мова. Ви навіть можете використовувати Google Translate, якщо ви не зрозумієте, що там людина написала, наприклад, в описі під своїм замовленням, і де вона хоче, щоб ви скинули це замовлення. Тобто, я ще раз кажу, дуже мінімальну англійську мову треба знати. З людьми майже не треба дуже спілкуватися, тому що більшості людей, наприклад, просто хочуть, щоб ви перед дверима лишили і пішли звідти. Вони навіть не хочуть з вами говорити, з вами бачитись. І деякі люди можуть платити вам, наприклад, від 5 до 10 доларів за доставку, а буває таке, що і люди можуть платити 20 баксів за доставку. Тобто, це все вже в вашій кишені йдуть гроші, але Skip the Dishes вам так само платить за то. Навіть якщо вам не дадуть ніякий, наприклад, тип за те, що ви привезли цю їжу, то Skip the Dishes все рівно вам платить за то якусь там суму. А то, що вже люди вам додають, то вже вам капає на ваш рахунок додаткові гроші. І звичайно, друзі мої, звичайно, вам потрібен банк. Вам потрібен хороший банк, рахунок банку для того, щоб зареєструватися і працювати як Uber Eats водій. І фактично, більше вам нічого не треба, крім автомобіля. І автомобіль, який автомобіль я рекомендую? Автомобіль повинен бути, в деяких ситуаціях повинен бути досить надійний. Тобто на таких старих автомобілів, тупо старих, вони не приймають. Але такий більш-менш нормального випуску, нормального стану машина, 2012-2010 плюс року випуску, то вони без проблем будуть приймати. І вам потребується якась машина, яка не буде дуже так на бензин вам багато коштувати. Тому що все ж таки бензин тут буде грати величезну дуже роль, тому що бензин йде з вашої кишені. Тобто, чим економніша ваша машина, тим більше ви будете заробляти грошей, і чим більше грошей буде лишатися в ваших кишенях. Звичайно, друзі мої, це не є повноцінна робота, але це варіант. Варіант, який працює, варіант, який реальний на початок, і так само варіант, який може навіть бути як додатковий заробіток, наприклад, навіть на вихідних. Навіть якщо ви вже маєте роботу, маєте якісь плани, де ви будете працювати, що вас буде працювати, як то все буде працювати, робота, ви вже маєте друзів, які вам роботу знайшли, це все дуже добре. Але хто колись буде відкидати якусь можливість додаткових грошей, правильно, гроші всім потрібні, навіть якщо ви мільйонери, вам все рівно гроші потрібні, тому що гроші закінчуються, і десь їх треба поповнювати. А на вихідних працювати, як то кажуть, і підробляти, це теж дуже сильний варіант. Тепер, давайте поговоримо про це, скільки ж вони заробляють. Я маю досвід від свого товариша, який мені показував, скільки він заробляє. 7 днів, якщо ви будете 7 днів працювати по 4 до 6 годин в день, то ви можете розраховувати на 1400 доларів що два тижні. Але з тих грошей ви мусите платити десь приблизно від 500 до 600 доларів на бензин. Залежить, ще раз кажу, від вашого автомобіля. Мій друг має досить такий, не дуже такий економний автомобіль, шестициліндровий, хто розуміється, в машинах. А якщо б ви мали 4-циліндровий мотор, то трошки би було дешевше, принаймні на 100 баксів, на 150 баксів дешевше. І ці гроші є дуже і дуже навіть непоганим, при тому, що ви можете зареєструватися і їздити, а якщо ви будете таксувати так само,
то знову ж таки додатковий прибуток. Але щоб таксувати і це робити, то вам трошки треба буде освоїтися до міста і освоїтися до їзди в Едмонтоні. Їзда в Едмонтоні не є зовсім важка, немає дуже ніяких горбів, дороги широкі, багато місця, тобто я не думаю, що це буде проблема комусь там дуже освоїтись. І як я знаю, всі знають, є GPS, використовуйте навігатор, вводите навігатор на вашому додатку, автоматично вводиться адреса, куди ви маєте їхати, і просто слідкуйте за стрілочками, приїжджаєте, і от така-то каша. І друзі, я не нав'язую нікому думки, я просто тут, щоб просто вам дати якісь ідеї. Зареєструватися це не є проблема, просто вам треба буде мати ID, як я сказав, вам треба буде мати банківський рахунок, бо його теж треба буде туди показати. І вам треба буде просто бути, мати, як то кажуть, бути хорошим водієм. Чим швидше ви будете, як то кажуть, їздити і скидати ці всі закази, все це, то тим більше ви будете заробляти грошей. Тобто це дуже і дуже реальна тема, дуже реальна така, як то кажуть, підсказка, можна навіть так сказати. І я думаю, що це можна розглядати на перші пори, як перше, додатковий заробіток, друге, як просто повноцінний заробіток на перший тиждень, на перші місяці навіть. А третє, то вже вам вирішувати, може вам це і сподобається, може вам то хватить, хто його знає. Якщо, наприклад, ви не хочете бути постійно на роботі, хочете піти собі на роботу, попрацювати 4 годинки сьогодні, наприклад, бо ви замучені. Або хочете просто не виходити на роботу, бо ви замучені, вам не треба нікому дзвонити, ні від кого залежати. Ви фактично як сам свій начальник, сам свій бос, але звичайно ви грошей не будете мати таких великих, як на повноцінній роботі. Хоча на повноцінній роботі ви можете працювати, наприклад, 5 днів на тиждень і заробляти 1500 до 1700 доларів і мати субота, неділя, вихідний. А тут ви будете заробляти 1400 так по максимуму, так по-доброму. І це, розумієте, все залежить так само від днів. Наприклад, п'ятниця і субота, вечори – це дуже такі зайняті вечори, де люди всі замовляють їжу. Але я вам так скажу, тут в Канаді це дуже популярно. Я впевнений, що в Україні це теж вже в цей час набагато більш популярніше замовляти їжу, ніж було, коли я ще був в Україні, в 2017 році, останній раз я їздив в Україну. Але все рівно тут в Канаді то це трошки більш розвинено, тому що тут люди дуже багато люблять купляти і щоб не готувати вдома. Тому це варіант. І скажіть, друзі, мої в коментарях, що ви про це все думаєте, чи вам сподобалась така ідея, яка я для вас знайшов. І якщо у вас є якісь питання ще специфічні, питайте, коментуйте, ставте вподобайки, щоб це відео побільше людей бачило, тому що це все є безплатна інформація. І може вам ця інформація не підходить, але може комусь вона буде дуже важлива, може вона буде така дорожча, ніж золото в якихось ситуаціях зараз. Так що я є тут, я готовий відповідати на питання. І дякую вам всім за підтримку. І мені дуже приємно, чесно, що стільки вас, українців, дивляться мій канал. І це для мене дуже важливо, дуже важливо. Я буду старатися цей канал підтримувати, тому що нам треба більше україномовного контенту, української мови і всього, що зв'язано з Україною. І я вірю в нашу перемогу, я вірю в це, що Україна переможе на кінець-то настане мир, і Україна відбудується і стане найсильнішою державою Європи і одною з лідерів світу. І це все, друзі мої, можливо. Бо ми, українці, ми єдина сила і все буде Україна. До наступних відео!